Це дитячий садок номер 45 у Чернігові. Сьогодні тут провели дезінфекцію спортивної і музичної зал та 11-ї групи, вихованець якої захворів на вірусний гепатит. Захворіла дитина, братик якого теж хворіє на даний момент. Ми знали, коли захворіла старша дитинка, мама нам повідомила, ми провели дезінфекційні заходи і постійно ця група була під контролем. Вони принесли довідку нам від лікаря-інфекціоніста про те, що дитина здорова і може відвідувати дошкільний заклад. Про хворобу 4-річного вихованця в дитсадку дізналися вчора, каже завідувачка. Тоді ж і попередили батьків. Дехто з них дітей сьогодні не приводив. Якщо було у нас десь 130 в середньому, да, то сьогодні 93. Ну, скажімо так, небагато дітки є. Ще більше уваги приділяється правилу особистої гігієни, звичайно. Це, ви знаєте, що це хвороба грязних рук, можна сказати. Діти постійно під контролем, вихователі постійно контролюють, щоб дітки помили руки. І також ми ще й дезінфікуємо ручки дезасобом, які купили в аптекі для дітей. Хлопчика госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Як повідомила заступниця генерального директора лікарні Людмила Кривець, його стан між легким і середнім. У дитсадку, в групі, яку відвідує хлопчик, ввели карантин. На 35 днів, дай Бог, якщо не буде наступного випадку, 35 днів десь у цій групі обмежувальні заходи, тобто тут карантин. Зараз на даний момент тут проводить лабораторія додатково ще дезінфекцію, тобто їхніми засобами. Дітей сьогодні в годину розібрали батьки, дітей зараз немає, група зараз буде дезінфікуватися і повністю знову вся вимита. Окремий вхід для цих діток. Дітки, які вгорі, вони будуть ходити на той вихід, а ця група – окремий вихід. І кожного разу, коли дітки заходять і виходять, то помічник вихователя дезінфікує перила. Сьогодні 8 з 25 вихованців 11-ї групи здали аналіз крові у другій дитячій поліклініці. Результат у всіх негативний. Про це ЮА Чернігів поза камерою розповіла заступниця головного лікаря поліклініки Тетяна Цігаєва. На камеру говорити відмовилась через те, що, цитуємо, зачіска та одяг не підходять для інтерв'ю. Працівники Держпродспоживслужби провели у садочку позапланову перевірку. Бажано не організовувати скупчення дітей, свята, щоб не відбувалися, щоб діти одне з одним не контактували, так як це таке захворювання, яке орально все-таки фекальним шляхом передається, і його не видно у перші дні, коли вже дитина інфікована. Інкубаційний період відбувається, і бажано, щоб діти не пересікалися одне з одним. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.